Замісна підтримувальна терапія, роздача шприців і засобів для контрацепції, консультування, груп ризику. Саме така профілактика ВІЛ-СНІДу є ефективною, запевняють експерти. Проте необхідних коштів для проведення профілактичних заходів немає. Останнє десятиріччя фінансуванням необхідних програм займався Глобальний фонд, але наразі він припиняє грошову підтримку, що може призвести до нової хвилі епідемій ВІЛ-інфекцій та СНІДу. Сьогодні в нашому регіоні дійсно вдається, ну скажімо так, ну якщо можна так сказати, то контролювати епідемію серед представників уразливих груп, і якщо завдячуючи цим профілактичним програмам, якщо це забрати, то дійсно ми можемо сподіватися, я даже можу сказати більше, ми можемо чітко спрогнозувати чергові сполохи ВІЛ-інфекції, і не тільки ВІЛ-інфекції, і в тому числі і парентеральних гепатитів, тобто вірусних гепатиту С, вірусного гепатиту Б, інфекції, які передаються з тим шляхом, да, саме серед представників уразливих груп. Тобто це стосується і споживачів ін'єкційних наркотиків, і працівників комерційного сексу, і чоловіків, які практикують секс з чоловіками. Проте вихід із ситуації все ж є. Спеціалісти пропонують проводити профілактику за допомогою так званого соціального замовлення. Такі програми вже активно працюють в інших областях України. Соціальне замовлення полягає в тому, що громадські та благодійні організації на конкурсній основі змагаються за бюджетні кошти. Ті з них, що запропонують кращу програму для центрів боротьби зі СНІДом і виборюють право працювати з вразливими категоріями населення. Сьогодні ми направили в Міністерство охорони здоров'я потребу в Вінницькій області в препаратах замісної терапії. Ви знаєте, що Глобальний фонд в цьому році уходить з ринку, тобто він не буде фінансувати препарати, цю функцію на себе бере держава. Тобто ми розраховуємо на те, що держава не відвернеться від наших пацієнтів, тому що це перше питання учасників програми замісної підтримувальної терапії. Що буде, коли піде Глобальний фонд, хто нам дасть ліки? Ліки видаються безкоштовно. Держава пообіцяла ці препарати видати. Наразі фінансування центрів боротьби зі СНІДом не є пріоритетним для держави, кажуть наркологи. Саме тому програма соціального замовлення дозволить не залишити групи ризику без уваги та захистити суспільство від розповсюдження ВІЛ-інфекції та СНІДу. Софія Бедерева, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.